Система МВС України вже багато років потребує реформ. Нещодавні опитування визначили основні проблеми української міліції. Це низький рівень реагування працівниками міліції на скоєні злочини, корупція, підготовка кадрів. Дехто з експертів уже навіть зазначає, що довіру до міліції відчувають не набагато більше, ніж 1% населення, що лише трохи переважає кількість людей, які в міліції працюють. Довіру до цього інституту відновити нібито можна, тим паче самі міліціонери до цього вже готові. Детальніше Ірина Жара. Уже майже півроку у лавах обласних правоохоронних органів проходить реформування та переналаштування міліціонерів на іншу систему праці. Однак, поки сконцентрувались на внутрішніх змінах, зовнішні показники теж додали у рості. Кількість вбивств збільшилась на 50%, а злочинність – на 15%. Хоча самі міліціонери такі цифри пов'язують із збільшенням кількості звернень населення та старанною діяльністю новостворених груп швидкого реагування. На розширеному засіданні колегії обласного управління Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області ключовим стояло питання саме відкритості та досконалого рівня правоохоронного обслуговування населення. Дякую кожному, хто виявляє позицію громадянську і це робить. Ми можемо працювати на відповідному рівні, створити належні умови для прочан. Ми можемо показати, що ми можемо бути і без реформ, і є такими, котрі здатні налагодити добру комунікацію з людьми і забезпечити порядок під час проведення прощі. Тому я і вніс на розгляд Тернопільської обласної ради програму підтримки правоохоронної діяльності в Тернопільській області. Вже в цьому році з обласного бюджету буде передбачено 500 тисяч гривень, в загальному на програму передбачено 2, якщо не помиляюся, мільйони гривень. Ми готові йти на співпрацю з правоохоронними органами у вирішенні поточних питань, котрі стосуються забезпечення роботи наших правоохоронців. Начальник обласного управління Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області Олександр Богомол у свою чергу стверджує, що значно краще було би примусити усю правоохоронну систему працювати на запобігання злочинам і міряти успішність роботи по кількості загальних заяв про скоєні злочини. Також зазначив, корупції серед міліціонерів уже не буде. Міліція повинна повернутися обличчям до людей. Кожен з вас, керівників, а тут є начальники міліції, заступники по слідству, заступники по кримінальній міліції, буде нести персональну відповідальність за такі факти, якщо десь виявиться укриття злочин. Я всіх попереджував в січні місяці. Основна позиція, друга основна позиція – це, так як ми вже зупинялись і говорили, це боротьба з системною корупцією в органах внутрішніх справ. Я всіх попередив з самого початку про те, що незаконні види діяльності, якщо міліціонер буде кришувати, такий міліціонер не буде в міліції, а буде ним займатися прокуратура. Голова правління громадської ради при обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ Тернопільській області Юрій Мургун каже, що поки для можливості забезпечення стабільності і контрольованості криміногенної ситуації в області, вони бачать два камені спотикання – це співпраця міліції з прокуратурою та поділ робочих обов'язків кримінальної міліції та міліції громадського правопорядку. Є, скажімо так, запит безпосередньо громади, конкретних громадян щодо вашої діяльності. Більш актуальним для нас є питання цієї громадської безпеки, тому що тут це та сфера, в якій ми безпосередньо можемо не тільки, скажімо, запитувати інформацію, безпосередньо брати в цьому участь або контролювати роботу, скажімо, працівників правоохоронних структур. І основна проблема – через відсутність гідної зарплати та матеріально-технічного забезпечення до міліції ніколи не йдуть або не хочуть залишатися справжні професіонали. Кажуть, якщо міліціонерам ставлять задачі європейського рівня, то чому в них зарплати далекі від цього?